задушило, захлюпало. Серпень випустив серп, цвіркуни перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку пакував чемодан. Де те літо поділось, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Вечірнє сонце, дякую за день, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквірнили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слову як молитву.